нарвана весь Майдан, охорона суду замить уже біля приміщення. Перше, що роблять, виводять людей. Судові працівники поволі виходять на вулицю, не квапляться, адже знають, пожежа не справжня, а бутафорська. В апеляційному та господарському судах спеціальні навчання. Сторони Майдану і справді жодних ознак пожежі, а у дворі судів – справжнісінька операція з порятунку. Рятувальники з третього поверху дістають ймовірного постраждалого. Все швидко і злагоджено, адже чоловік – один із учасників навчань, також судовий охоронець. Лишень його знімають з драбини, до нього уже летить медик. До тямки приходить буквально за кілька секунд. Наш сьогодні пацієнт був легкого ступеня, в нього отруєння майже такого не було. Вчасно спрацювали, ми справилися, достатньо відмовився від госпіталізації. Лікарка зізнається, якби чоловік і справді надихався диму, так швидко привезти до тями його навряд чи вдалося б. Про всяк випадок розповідає, як правильно діяти в подібному випадку не на навчаннях, а у житті. Перше, що ми виконуємо, це нам потрібно людину винести на свіже повітря, надати доступ свіжого повітря. Людину виявили, можна посадити її в зручне для неї положення. Не може сидіти, можемо її положити, дати подихати їй. Оцінили пульс, свідомість. Якщо потерпілий оклигав, рахуйте, що врятували життя. Якщо з дотямки людина не приходить, не зволікаючи, викликайте швидку. Допоки медики їдуть, також не бездіємо, продовжуємо слідкувати за диханням, пульсом та свідомістю потерпілого. Судові охоронні кажуть, увесь алгоритм дій із надання невідкладної допомоги працівники давно знають. Так само сьогодні хочуть створити покрокову інструкцію, як поводитись при пожежі. Ми хочемо чітко визначити кожного дії в разі виникнення надзвичайної ситуації. Зокрема, ми сьогодні відпрацьовували пожежу на третьому поверсі будівлі господарського суду. Для того, аби судові охоронці і справді були готовими до пожежі, їх вчать правильно користуватися вогнегасником. Перше, що робимо, дивимось на манометр. Якщо стрілка на зеленому, він придатний. Далі беремо вогнегасник до рук, одною тримаємо сам балон, другою – раструб під кутом 40 градусів. Виймаємо чеку і цілимося. Зараз відмінив чеку, направив під кутом 40 градусів на осередок пожежі, одною рукою тримає вогнегасник, другою – раструб і нажимає на важі судового механізму. Загалом навчання тривали десь близько години. 40 чоловік судової охорони та 10 рятувальників із завданням справились. Керівництво задоволене, але не на всі 100%. Кожна людина, якщо ставить якісь перед собою результати, зрозуміло, вона постійно чимось незадоволена. 1% незадоволеності в мене присутні. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.